Отруєння 2 людей чадним газом, ліквідація пожеж та порятунок домашнього улюбленця з колодязя. Учора, 15 квітня, на Буковині сталася низка надзвичайних подій. Так, у місті Сокиряни попередньо через несправність пічного опалення 2 буковинок отруїлися чадним газом. Саме з таким діагнозом жінок 2005 та 2006 років народження госпіталізували до Сокирянської лікарні. Наразі стан потерпілих середньої важкості. Того ж дня в області виникли 2 займання. Зокрема, у селі Тарасівці горів житловий будинок. Полум'я охопило 150 квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося його загасити. Наразі встановлюють причину пожежі та збитки. Тим часом у селі Веренчанка на площі 1 гектар на відкритій території палала суха трава. Своєю чергою у селі Оршівці рятувальники допомогли місцевим жителям витягнути з колодязя кота, який туди впав.